Про Харків, руйнування культурної спадщини та перейменування вулиць у місті будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Марія Тахтаулова, історикиня, керівниця Північно-Східного відділення Інституту національної пам'яті. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення. Одразу треба ще зауважити, що ви харків'янка, яка тимчасово мешкає на Волині. От, власне, хочу запитати, яка нині ситуація у вашому місті, бо кажуть, що нібито вже останні кілька днів трішки спокійніше. Чи дійсно це так? Так, це дійсно так, і це дуже так вселяє обережний оптимізм щодо того, що ми всі можемо повернутися додому якнайшвидше. Дійсно, десь останній тиждень, коли наші хлопці, значить, почали відганяти подалі від від меж самого міста Харкова окупантів, то припинилися тотальні обстріли, які тривали фактично з першого дня і от до останнього тижня. Да? Коли була статистика там 50-60 обстрілів, зараз навіть був один день, коли не фіксували жодного з них. Тому ситуація, ну я дуже сподіваюся на те, що вона стабілізується і наш оцей от такий поступ до визволення, він буде набувати лише оборотів і ми якнайшвидше виженемо окупантів з нашої області і взагалі з України. Чи все гаразд із тою вулицею, де ви мешкаєте, із вашим будинком? Да, тут можу сказати, що мій будинок конкретно він вцілів, але руйнувань в Харкові дуже багато. Десь, ну, за даними, які озвучує мерія, з 8 тисяч багатоповерхівок, які є у Харкові, майже 3 тисячі зазнали пошкоджень, різного ступеня пошкоджень. Очевидно, що якісь з них не будуть відновлені, не зможуть бути відновлені. Це стосується окремих мікрорайонів, які, так би мовити, були найближче до околиць міста. От вже, мабуть, на всю країну відома Північна Салтівка, яка зазнала найбільших руйнувань, тобто це великий мікрорайон з населенням не менш 100 тисяч людей, який фактично зруйнований, там немає жодного вцілілого будинку. От. Але якщо говорити загалом, то і центр постраждав, і історичні будівлі постраждали, от. І відновлення, звісно, нас очікує, це буде достатньо тривалий процес, як мені здається. Власне, про історичні будівлі читала матеріал, ви теж давали коментарі у ньому стосовно руйнування культурної спадщини, де йдеться про те, що кожен третій зруйнований об'єкт, він, власне, в Харківській області або в Харкові, і їх загалом, якщо я не помиляюся, 88. Так. Що саме найбільше зазнало руйнувань? Ну, тут можна говорити, що точкові були руйнування, були і тотальні руйнування. Тобто Міністерство інформаційної культури та інформаційної політики цю статистику ретельно збирає. Ми ж акцентуємо увагу саме на пам'ятках або історії, або архітектури. От, якщо говорити про центр міста, то тут постраждала обласна державна адміністрація, вона є пам'яткою архітектури. Ось вона, важко зараз говорити, наскільки вона взагалі може бути відновлена. Постраждали будівлі Харківського університету, зокрема його економічний факультет, який вщент вигорів, і там теж триває дискусія, наскільки воно може бути відновлено. Ну і, звісно, всю країну абсолютно потрясла подія, пов'язана з руйнуванням Національного музею імені Григорія Савича Сковороди. Це передмістя Харкова, десь близько 50 кілометрів від міста. Там щойно завершилися реставраційні роботи, які готувалися. Цього року ми відзначаємо 300-річчя з дня народження, 3 грудня. Тому там готувалися до цієї події. Музей вже було відреставровано. Там мало якраз перед війною буквально було засідання консультативної ради, і ми погодили там створення нового фонтану, алеї. Але цьому вже, на жаль, не вдалося бути реалізованим. Але станом на зараз музей зруйновано, і теж говорити про відновлення поки що немає підстав. Подивимося, що буде, як будуть розвиватися події далі. І тут я би хотіла наголосити, що це селище Сковородинівка, воно знаходиться далеко від лінії фронту. Ця частина Харківської області не була окупована, там не було боїв. Тобто це наводить на думку, що це був абсолютно цілеспрямований власне удар саме в цей музей, причому він стоїть достатньо далеко від інших об'єктів. Та? Тобто він, ну, не сказати, що серед поля, але приблизно так воно і є. От, і це вкрай прикро, що от, власне, жодної військового там сутності це не несе, але натомість окупанти знищують нашу
культурну спадщину, вони намагаються зазіхнути на наші культурні коди. Недаремно кажуть, що і от на Чернігівщині теж спеціально в певній будівлі, в одній з найстаріших церков цілились, попри те, що от поблизу нічого не було. От бачимо, що в Харкові подібна ситуація. Так само, я так думаю, що і по центру міста, коли... Абсолютно. Коли ударила вода, це було 1 березня. Справа в тому, що 1 березня 2014 року тоді зупинили фактично Харківську оцю от весну, да, цей весь наступ Орди. І я так думаю, що це не просто так, що саме 1 березня, але вже 2022 року також вдарили по ОДА, тому що тоді, в 2014 році, ОДА вдалося звільнити і, власне, зупинити у Харкові просування оцього всього жахіття, яке спіткало Донецьку і Луганськ. От, тому тут ще я абсолютно впевнена, вбачаю певний символізм. Просто росіяни... Дивно, але думають і сподіваються на те, що якщо знищать щось українське, натомість поставлять або там швиденько знак замінять Маріуполь російською на натомість української, то все зміниться і в головах людей. Чи дійсно це так? Чи в нас настільки коротка історична пам'ять, що там потрібно, щоб постійно нам щось нагадували про нашу культурну приналежність і отак легко щось змінити? Я не думаю, що зміна таблички – це, власне, дуже такий шлях повільний, але я впевнена в тому, що символи мають значення. І те, що написано на вуличних табличках, на табличках назв наших міст – це дуже важливі елементи. І не дарма для росіян немає такого, що не на часі. Да? Я хочу згадати, наприклад, паралелі там 100 років назад, коли більшовики також зайшли в Харків в січні 19-го року, 3 січня 19-го року, і вже на кінець місяця вони перейменували старі історичні назви, замінивши їх на комуністичні назви, там Клари Цеткіни і так далі. Тобто дуже швидко маркували простір, не відкладаючи це на потім. Натомість, я можу говорити про Харків, у нас дуже повільно це відбувається, Харківське міське самоврядування реагує достатньо повільно на запит суспільства щодо перейменувань. Це стосувалося і декомунізації, що оттягували до останнього. І станом на зараз теж ситуація достатньо, вона така, скажімо так, об'ємна. Да? В Харкові маємо, як мінімум, 400 топонімів, які названі на честь там різних аспектів, пов'язаних з країною-агресоркою. Перша така теза, да, що обов'язково треба маркувати простір питомими українськими назвами, пов'язані саме з нашою історією. Да, це не може бути ефектом але зрештою це дуже важливо. І це впливає на дітей. Читала дослідження, пов'язане з архітектурою, що в залежності від того, чи там вона класична, чи бароко, чи там радянська, радянські хрущовки, то залежить від цього наше сприйняття світу. Потім в тому місці, де ми зростаємо. І думаю, цей символізм, який ви сказали, теж є дуже значним, який має дуже великий вплив. Але все-таки, попри те, що я знаю, що ви ще з 2015 року хотіли, аби були перейменовані вулиці в Луцьку, в Харкові, але все-таки не вдавалося. Зараз запит суспільства є. І бачимо голосування в телеграм-каналі мера Харкова. І вже йдеться про те, що буде Московський проспект все-таки перейменований. Але знаю, що тут є дуже багато але. Хочу, аби ви про них розповіли. Ну, в 2015-16 роках ми реалізували майже все, що стосувалося декомунізації. Да, це стало, результат, можливо, був не такий, на який ми розраховували. Але в цілому ми можемо говорити, що в розрізі топоніміки, розрізі урбанонімів, декомунізація в Харкові була. Залишилось чимало символіки комуністичної, серпи, молотів, різних оздоблень, в тому числі в архітектурі. Але що стосується вулиць, то більш-менш ситуація була тоді розв'язана. Нині ми стаємо ще перед більшими масштабами перейменувань, пов'язані, якщо говорити так глобально, з деколонізацією в цілому. Як я вже сказала, це як мінімум 400 вулиць в місті Харкові з 3000, там трошки більше, 3150. Дійсно, мер Терехов заявив про те, що він абсолютно готовий до таких змін. Більше того, дійсно, вже в Харкові немає ані Московського проспекту, ані
Московського району міста. От, відповідно, Салтівський район у нас з'явився, і за назвою найбільшого спального району Салтівки. І з'явився ще проспект Героїв Харкова замість Московського проспекту. І ще там чотири назви змінили, ну, в цілому чотири назви змінили на останній сесії міської ради, що відбувалася в дистанційному режимі. Але тут от дійсно виникає багато питань щодо підбору самих назв і взагалі фахового підходу в цілому щодо перейменувань. Зрештою, у нас в міській виконкомі було створено, є така міська комісія з топоніміки і охорони історико-культурної спадщини, на яку покладається власне от напрацювання, аналіз і таке інше, да, проєкту для депутатів, рішень сесії, да, стосовно впорядкування найменувань. От ця комісія, як на мене, не користується уж таким, знаєте, авторитетом серед містян. Там багато чиновників, людей, які не дотичні до історії міста і до топоніміки взагалі. От і більше того, є певні проблеми з тим, щоб влада чула громаду. Да? З цим у нас були проблеми при попередньому мері Кернесі, і нині теж, на жаль, така тенденція зберігається, тому що були звернення, заклики, що давайте будемо, ну, власне, чути один одного, громада. Тобто я свого часу захистила дисертацію з історії топонімів Харкова, саме міста Харкова, тобто від його створення і до 2015 року, тому, ну, маю певний фаховий рівень для того, щоб говорити про те, ну, як взагалі працює, да, топоніміка, що все це є цілісна мережа, от, що це є, власне, дуже утилітарна річ, незважаючи на всі ті ідеологічні навантаження, які ми можемо використовувати, да, або завдяки топоніміці доносити то до загалу, але зрештою це має бути дійсно, перш за все, орієнтація в просторі. От коли нічого дивного, ну, більше нічого поганого в назві Героїв Харкова немає, але у нас вже є Героїв праці, є Героїв Сталінграда, ну, поки що є, от, і тепер є ще Героїв Харкова. Тобто, з точки зору логістики, та, це не дуже добра історія, тому що це буде створювати додаткові проблеми саме от для того, щоб орієнтуватися у просторі. Тому я вважаю, що варто все ж таки ретельніше підходити до пропозиції, і тут потрібна фахова дискусія, а не поспіх. Тобто оці от чотири топоніми, да, вони пов'язані з Білгородом і з Москвою, та, перейменували, але це відбулося буквально за три дні. За три дні в телеграм-каналі голосування, звідки взялися ці варіанти, теж викликає питання, тому що найпопулярніша назва для Московського проспекту був Ізюмський проспект. Він напрямує на Ізюм, це найбільша магістральна вулиця міста, 18 кілометрів, здається, її протяжність. І вона дійсно виводить на місто, яке нині теж є символом опору і страждань. От, і, в принципі, це теж велике місто у Харківській області, абсолютно заслуговує на те, щоб бути на мапі Харкова. Натомість у нас з'являються герої в Харкова, тобто, ну, я ще раз наголошую на тому, що немає нічого проти героїзації, але треба розуміти, що окрім героїв Харкова ще кілька героїчних назв, і це створюватиме абсолютно точно, можу сказати, проблеми. За яким принципом тоді потрібно перейменовувати вулиці? Ну, тут може бути кілька підходів. Да? Перш за все, коли ми от робили декомунізацію, стояв запит на відновлення історичних назв. Тобто назви, які були там до приходу більшовиків, до цього стирання такої аутентичної топоніміки з мапи Харкова. От, нині ж теж такий запит є, там, де це можна зробити, я думаю, варто зробити, але треба теж враховувати, що деякі назви мають колоніальний такий характер, да, прославляють там імператорів, царів і решта. От, тому тут теж треба дивитися, наскільки ця історична назва відповідає сучасним реаліям. От, також принципи топонімічних ансамблів. Це коли ми беремо певну територію, там кілька вулиць, названих за однією якоюсь темою. Скажімо, це композитори можуть бути, це можуть бути спортсмени, це можуть бути там якісь географічні речі, там, або, наприклад, от Харків як місто засноване козаками, козацька фортеця, от, відповідно, там козацька тематика розвивається. Тобто от, створюється такий цілісний комплекс назв, які пов'язані між собою за якоюсь логікою, за якоюсь темою. От, також варто наголосити на тому, що топоніміка – це не лише імена.
Да? Тобто часто так, що от пропозиції в межах імен, прізвищ людей, які поза сумнівом там є визначними, але це все ж таки комплекс назв і баланс, тобто теж варто було би тримати щодо там баланс, наприклад, географічні назви, назви пов'язані з рельєфом місцевості, назви пов'язані власне з якоюсь історією конкретної території, конкретної вулиці. Да? Це можуть бути якісь події, які ми хочемо зафіксувати, там, дати, хоча датові вулиці це не дуже зручно, тобто коли у нас, наприклад, в Харкові 23 серпня, це день вигнання нацистів з Харкова в 43-му році. Але, зрештою, такий підхід теж може бути, тобто я виступаю за баланс, щоб не суцільні такі прізвища, да, були, зрештою, не всі прізвища годяться для того, щоб їм називали вулиці, суто з фонетичної такої от, з фонетичного моменту. Тому все ж таки, ну і мають нести позитивну конотацію, тобто вулиці там жертв чого-то, ну це не дуже, так би мовити, спонукає до оптимізму, тим більше, якщо ми живемо, да, на вулиці там жертви, ну, як на мене, трошки все ж таки варто від цього відходити. У Харкові за 3 дні, кажете, можна б сказати, перейменували 4 вулиці. У Луцьку з весни до осені триває перейменування 5 вулиць. Яка золота середина? Скільки часу от потрібно, аби перейменувати всі 400 вулиць у Харкові? З обговореннями, з комісіями, з усією процедурою? Ну, знаєте, тут залежить і від інтенсивності, і від політичної волі тих, хто будуть ухвалювати рішення. Ну, скажу так, що коли готували ми декомунізаційний пакет перейменувань, да, це 280 там, з гаком вулиць, це зайняло у нас на підготовку цілісного проєкту десь 2 повних місяці. Я чудово пам'ятаю, в Харківській просвіті ми щоп'ятниці збиралися, от, і напрацьовували, значить, спочатку базу якусь, потім дивилися на карті, да, щоб формувати якісь цілісні картинки. От, ну і, власне, от від обговорення до результату не менш як 2 місяці минуло. Тобто це залежить і від зайнятості. Нині зараз просто дуже складна логістика в Харкові. Багато хто мусив виїхати через війну. От, і не всі спеціалісти нині можуть зібратися в одному колі, ну, принаймні, фізично, да, тобто, ну, тут немає якогось такого унікального рецепту, що от за 3 місяці, за місяць, за тиждень, якщо є напрацьований матеріал, який вже обдуманий, да, обговорений, то це рішення сесії міської ради виноситься і все, тобто, ставиться крапка. Якщо немає нічого, то тут дійсно треба попрацювати над тим, щоб з'явився цілісний проєкт. Тут для цього, звісно, потрібно більше часу. Тобто, нема у мене такого рецепту, скільки саме. Але якщо, як ви кажете, от в Луцьку 5 вулиць, де якщо вони обговорені, продискутовані, є якийсь суспільний консенсус, то, ну, це рішення ради. Ну, в Харкові, от, як на мене, цей поспіх був зайвий. От, тобто, лише цей Салтівський район, він реально органічно впишеться в наявну мапу тих районів 9, які у нас в Харкові зараз є. І вони переважно названі за місцевістю, ну, окрім Шевченківського району. От, а так вони відображають історичні назви харківських районів. От, зараз їх 9, колись їх було там понад 20, ну, то вже деталі, але зрештою от я впевнена в тому, що Салтівський район у нас буде жити. А от я не зовсім впевнена, що Білгородський узвіз, який перейменували на вулицю Героїв-рятівників, буде приживеться і буде використовуватися в повсякденних практиках харків'ян. Тому що, ну, вулиць у нас дуже багато узвозів одиниці. От, і сумно, що було змінено тип урбаноніма, тому що це дійсно узвіз, та, така достатньо крута дорога в гору. От, але там, да, знаходиться база МЧС поруч. Тобто, я так думаю, що логіка була саме такою. От, але ж, знов-таки, воно так вже історично склалося, що це є узвіз. І навіть звучить гарніше. Ну, да, ну, білгородський, хоча тут теж є. Ні, я в сенсі узвіз. І вулиця. Да, ну, тут ще теж є думка, наприклад, да, що Білгород – це є історична Слобожанщина, так само, як і Кубань. І чому це ми маємо відмовлятися від своїх історичних територій, да? Така теж дискусія, наскільки доцільно говорити про те, що ми, власне, викреслюємо там ті ж самі Краснодарський край, тобто Кубань, да, ту ж саму Білгородщину і таке інше. А ви про це що думаєте?
Знаєте, станом на зараз є суспільний запит на те, щоб якомога менше всього російського було поруч з нами, в тому числі і в символічному просторі. От що стосується Білгородського шосе, я однозначно впевнена в тому, що його треба перейменовувати. Це було зроблено. Насправді, Харківське шосе, що теж викликає, в Харкові Харківське шосе, якось воно так трошки зарозуміло звучить, так само, як Героїв Харкова, але ще є Харківська набережна, ще й вулиця Харківська. Тобто, як на мене, це такий підхід не дуже. А от щодо Білгородського узвозу, ця назва існує ще з 19 століття, вона, там немає жодної адреси, це просто узвіз, тобто там немає будинків. Тут можна було б принаймні з тим, що у нас є претензії до наших історичних територій. Наскільки їх повертати сьогодні актуально, я думаю, що нам треба зосередитися на актуальних питаннях більше. Тут у нас обговорювали, чи актуально змінювати назву вулиці Пушкіна чи вулиці Крилова. Що ви про це думаєте? Я думаю, що актуально. От зараз у нас триває дискусія навколо пам'ятника Пушкіну. От в Чернігові дуже швидко знайшли консенсус. І знаєте, воно так розвиднюється, коли сидять люди в підвалах під бомбардуваннями, і розуміють, що несе руський мір. І в Чернігові зробили, як на мене, дуже слушно, спокійно, цивілізовано, прибрали бюст, власне, Пушкіну в музей, який, до речі, постраждав також від бомбардувань. В Харкові ситуація трохи інакша, у нас є такі палкі захисники. Це, до речі, був перший публічний пам'ятник в місті, взагалі, який поставили. Не Шевченку, хочу зазначити, а саме Пушкіну. І тут теж своя є така історія, що родини Алчевських-Бекетових, це харківські відомі меценати, вони в своєму дворі, в своєму приватному дворику поставили бюст Шевченка. Їх змусили прибрати цей бюст поліція, і натомість, було публічно відкрито оцей бюст Пушкіну. Є історія, пов'язана з тим, як його хотіли взірвати, це Микола Міхновський. Це абсолютно достовірна історія, є документи про це. Але і сьогодні, незважаючи на те, що це ж історія не про письменника Олександра Пушкіна, це історія про маркування простору, власне, імперією. У Харкові є вулиця Пушкіна, Пушкінська станція метро, Пушкінський в'їзд і, власне, пам'ятник Пушкіну. А в той же час у нас є вулиця, наприклад, Хвильового, але це околиці приєднані території в 2012 році. Тобто, з точки зору символічної ваги репрезентації українських письменників і російських на мапі Харкова, це велика-велика різниця. У нас є вулиця Шевченка, але це теж, скажімо так, велика вулиця, магістральна вулиця, але це не зовсім центр. Тобто там більше їздять авто, ніж ходять люди, а Пушкінська геть в інакшому становищі знаходиться. От ви сказали, що є ті, хто все-таки за те, аби вулиця Пушкіна залишилася. Чи багато таких людей? І як, в принципі, змінилася ментальність харків'ян за цей період часу? Щоб говорити якісь статистичні дані, на жаль, я такими не оперую. Мені здається, що змінилося. Що навіть ті, хто там, можливо, 3 місяці тому не хотів чути про те, що взагалі там можна зазіхати на Пушкіна, Лермонтова, Маяковського і таке інше, сьогодні свою думку змінили. В той же час є і ті, хто продовжують казати про те, що це поза політикою, це немає ніякого там стосунку до поширення ідеї руського міра. Я з цим не можу погодитися, тому що я ще раз наголошую на тому, що це не про письменника Пушкіна, а про те саме маркування простору і колонізацію простору через символічні виміри. Як думаєте, в найближчий час ці вулиці будуть перейменовані? Думаю, так. Я на це щиро сподіваюся і думаю, що ми знайдемо можливість реалізувати той задуманий проєкт, який ми зараз опрацьовуємо, і думаю, що нам це вдасться. Ми теж будемо всіляко вболівати, аби це у вас вдалося зробити якомога швидше у найкоротші терміни, але не за 3 дні, а все-таки обговорено і обдумано. Так, і в Харків вже повернутися саме не тільки для цього, але й перш за все –
для цього теж найближчий час. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу нагадати, що гостею нашої студії була Марія Тахтаулова, представниця північно-східного відділення Інституту національної пам'яті. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна.